430 кілограм фігіс. Розмінається. 430. На помогу виходить на 450 на перерв. А вам ще скільки сяє? Ну у нього рекорд, по-моєму, 50, там більше не виходить. Два, сколько раз то? Что говоришь, Олег? По-моему, у него рекорд 490 на мире. На мире 90? Ну, с этим. У Коновалова? Со шведом зарубался. Швед же больше.